Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні 28 червня, день Пасхи. Зборах рибаків відмовилися рибалити. Риба, але рибаків практично немає. Ставок голий. Хоча, може, ще всі сплять і знають, що риба тут зранку не клює. Тому ніхто поки що не прийшов. Віталіка клюнув карп на манку. Ти піднімай, піднімай його, заводь сам. Я стараюсь. Я його так не зловлю, ти заводь. Оп. Ні. Вітаю. Отак. Закинули на горох, а він клюнув на манку. Давай на мені фотографії. Ну як же. Або бачиш, зачепився. Знизу, але покльовка була чітка. За бороду клюнув. Перший мій карп. Вітаю, з першою рибою. Ми навіть є вага, ми його навіть можемо зважити. Давай, мені кожен вага. Віталік, карп явно більше кілограма, Віталік вирішив його відпустити. Опа, поплив. На фідер клюнув карпик, Віталік дав свою оснастку. Нічого. О, я думав, там. Є покльовка і мій карп на оснастку. Ну він, зараз я його навіть зважу, мені самому цікаво, скільки він має ваги. Карпик на вигляд 700 грам. Відпускаємо. Віталік взяв свій ротпот, корпове удилище, а я свій фідер. Закинули на горох. Я, а він на макушатник. Чекаємо покльовки корупа. Знову була покльовка. Ну, ця риба по виважуванню була більша, ніж той мій перший 700-грамовий карпик. Ну, на жаль, він зійшов. Я не знаю, що там було. Ну, але хороша риба по відчуттях на гачку була. Корупа на макушатник. Зараз ми його зважимо, цікаво. Яка його вага. Макушатник тут теж працює. Рибка на око 700 грам. Сьогодні клюють одні дзеркальні карпики. Ну, його так само відпускаємо. Рибака теж покльовка якогось карпика. А ну, піймає чи ні. Запутав, бачу. Запутав другу удочку. Хопа, і є під саці. 700-800, так як в нас. Відпускайте. Дівно проти нас піймав карпа, але він має 900 грам. Ну, в рибах дуже гарно, але він її буде відпускати. О, так як вона не має кілограма. І бульк, поплив, підростати. Все, хай кличе діда й бабу. Хай далі розпив. Так. Карася на манну бовтунку. Ну, хороший такий, грам 300-400. Я пізніше його зважу. Поплавок поклав на воду, підсік. Ну, правда, покльовку не встиг зняти. Все дуже швидко сталося. Мав гарного карасика теж. Ні, це карпик дзеркальний. Ну. Дуже гарний. Побори. Є. Ну, там я не думаю, що там є кілограм. Бабах, відпустив. Добре, молодець. О, це карасик гарний. О, хто вміє ловити рибу. В нього якась манка непроста. Він точно ще щось додавав. Молодець. Кльовку засняв. О! Все, виходь туди. Оце покльовка. Оце риба. Але, блін, гахнув так, що то капець. Оце покльовка. Заводь сам пісак. Але й гахнув, оце да. Я подумав, там вже, певно, яких кілограм 5.
кілограм є. Зараз скинемо на вагу. Да, хороший, зараз ми його будемо важити. Цей карп капець, як при пукльовці. Віталіку дав прикурити, я сам повірив, що то трофей. Ну, але на вазі він показав 700 грам. Хай пливе, росте. Де ж той тато з мамою чи дідусь з бабусею? Ми вже заждалися, якщо чесно. Віталік знов зловив. Карпа, його була мрія сьогодні. Дзеркального. Да, дзеркального. Він дуже сильно хотів його піймати. І ось намастив сьогодні вже, певно, четвертий чи п'ятий. Правда, самого першого кілограм 200, кілограм 300 він його відпустив, бо думав, що піймає 3-4 кіля. Ну, ще все попереду, правда. А ось такі от узики по 700 грам ми відпускаємо. Ну, вже покльовки. У мене клюнув короб чи амурна поплавка. Я так не спішу його виважувати, ну він такий бравий, слухай, не йде наверх. Ну, що я зробиш? Треба йти. Ну, зараз, може, навіть покажеться. Я трохи лєвки забагато, може, попустив. Не можу, йде. Там нормально. Да. Щось не можу його підняти навіть. Зараз трохи підмотаю лєвки. Не хоче йти взагалі, не хоче зовсім йти в берег. Може. Не знаю. Ага, є, не знаю. Ні, я туди далі не буду йти, бо там цей. Я потім вийду. Зараз вона дихається, я його не можу підняти. Десять, не менше. Та де там? Де там десять? Але я його туди, я його ті доски не хочу пускати. Ну йде. Не йде наверх і все. Ні, я поводка не. Ні, я не буду тягнути на храпом. Але ну як зійде, то зійде, що ти зробиш? Адреналін є. Що має сходити, не риби. Я хочу, щоб він подихав. Мені цікаво, що там вже за риба. Щоб воздух потнув. Бачу, він все хоче втіти. Хоче на той місток піти. Ох ти, там риба. О, давай. Не хоче йти. Да, Віталік, твій гурох бомба, блін. Бомба. То пукльовка сука. Який півтора? Я півтора ловив, там такий не був. Але це вже. Слово. Я нічого не можу відбувати. Я вірю. Що? То я ж знаю, йолки палки. О! Є контакт. Спасибі. Супер. Супер. Зараз ми його зважимо. Да, бомба.
заважив 2,5 кілограми. Ну, таку рибу можна забрати додому. Ну, він мені її дав прикурити. Ну, Віталіку дякую за те, що з підсахом бігав зі мною по берегу. Не думав, що така буде велика риба, але дуже велике задоволення. Мій трофейний карп, між прочим. Горох знову піймав я карпика. Ну, мені здається, він кілограма не має, то я зараз його зважу. І якщо він менше, відпущу. Ну, якщо він більше кілограма, то, думаю, Віталік заробив сьогодні. Сповна. Зараз будемо важити. Рибка заважила 780 грам, тому вона пливе додому. Ну, давай тепер ще одного тата чи маму. Віталько жде. Бігом клич сюди. Чекався. Ай-яй-яй-яй-яй. Невезуха. Невезуха. Але гачок є. Короче, Віталько свою дозу адреналіну вхопив. Яка там доза адреналіну? Пару секунд борьби. Да, ще одна покльовочка на фідер. І то така не досить непогана. Я спочатку думав, що там трофейна риба. Він як з ударом таким. Ну як таке може бути? Година, рибалку завершив. Ну, сьогодні, дякуючи Віталікові суперприманці, ми трохи карпиків проводили. Грам дуже багато було. Такий грам 700, 800, 900. Ми їх всіх відпустили. Віталік відпустив з такого кіло 100, кіло 200. Ну, мені повезло зловити трофей мій. 2,5 кілограми і гарного карасика. Рибаків немає. Мабуть, не знали, що можна ловити. Треба частіше ходити на збори. В неділю, 30 червня, мають бути збори, то щось будуть ще договарюватися. Як будемо рибу, може, кормити, чи косити тут, чи вапно сипати. Ну, в загальному скажу так, на кльов ми сьогодні попали. Я так давно не попадав, відпочили супер.